Більша частина старого міста Мосул досі не відбудована. Він був зруйнований у 2017-му під час війни з джихадистами халіфату Ісламської держави. Це була справжня бійня від будинку до будинку. І вона тривала місяцями. Я тоді був тут і бачив, як багато загиблих – і цивільних, і бойовиків. Підйом та занепад ісламської держави, також відомої як ІДІЛ, були частиною тієї катастрофи, що охопила Ірак і була відчутна по всьому Близькому Сході. І багато з тих подій беруть свій початок у березні 2003-го, коли американці, британці та їхні союзники вторглися в Ірак. Масовані авіанальоти, якими американці почали війну, вони називали «шок і трепет». Вони стверджували помилково, що це спосіб зробити Близький Схід для усіх безпечнішим. За кілька тижнів вони усунули від влади іракського диктатора Саддама Хусейна. Ще одним хибним твердженням було те, що в нього була зброя масового знищення. Військово-морський флот США доправив президента Джорджа Буша на борт авіаносця, з якого він оголосив про перемогу. Тирана повалено, а Ірак вільний. Неможливо було помилятися більше. Американці перед вторгненням так і не придумали, чим замінити режим Хусейна. Зрештою, вони нав'язали систему, яка налаштувала релігійні та етнічні групи одна проти одної. У наступні роки тут панували хаос, насильство. Загинули сотні тисяч іракців. Скільки саме, достоменно невідомо, адже збройні угрупування воювали між собою і проти американців, а також убивали цивільне населення. Значна частина Мосула та інших міст відбудована. Це такі світлі плями. Що ж стосується Заходу, американців і британців, то багато де у світі сміються, коли вони заводять мову про мир і міжнародне право у світлі того, що сталося тут. Але найважливіше – це те, як вторгнення вплинуло на життя та долі мільйонів людей, і не лише в Іраку, а й по всьому Близькому Сходу.